область отримала додаткові гроші на об'єкти, які мають здати першочергово. Торже цьогоріч будинок культури та пришкільний інтернат у Мульчицях реконструюють під освітньо-культурний комплекс. А ще частину держсубвенції планують вкласти у культурний центр «Пересопниця». За ці 26 державних мільйонів за умови співфінансування з обласної казни планують також здати першу чергу будівництва школи у селі Берестя на Дубровичині. 5 мільйонів припаде на будівництво Тининської ЗОШ, 9 – на освітній заклад у селі Будерес на Золбунівщині і 6 мільйонів на 14-ту школу у Рівному. В Дубровицькому районі ми цього року здаємо повністю спортзал. Здаємо в Дубровицькому районі в селі Велюнь їдальню. І дуже багато таких ще особливих об'єктів ми здаємо цього року. Наприклад, та сама Рокітнянська лікарня, яка буде очолити той весь район, теж в першу чергу ми цього року здаємо. Якщо на соціальні об'єкти держава виділила додаткові кошти, то на дороги Рівненщини субвенцію навпаки зменшили. На комунальні дороги з державної казни прийшло 61,8 мільйона гривень, замість прогнозованих 77. Та переконують посадовці, на якість та обсяги відремонтованих доріг це не вплине. Вже, кажуть, зробили 40% від запланованого. Передбачені роботи по культурних спорудах області натомість доведеться відкласти на кращі часи. І не тільки через нестачу коштів. Суму виділили невелику, виділили 500 тисяч гривень. Тобто це дуже мізер, який потребує церкви. Звернення є набагато більше. Але сама проблема в цих зверненнях – люди, які подають, вони є настоятелями цих церков, їх документи не цікавлять, а в нас є закон, який ми порушувати не можемо, і ми ці потреби, які їм треба, ми не можемо задовольнити, тому що їх немає ні одного документу. На допомогу дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, і вихователям обездолених дітей держава дала 47 тисяч гривень. З них 20 піде у Корецький район, 18 – у Радивилівський. Ще по 5 тисяч отримують сироти Володимиреччини і Дубровичини. Оля Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.